Вітаю, мене звати Аліна Ященко. Події наживо зі студії Краматорська і до новин Донбасу. На Донеччині в селі Гранітне під час робіт в полі на невідомому предметі підірвався тракторист. Це сталося 24 липня, приблизно о пів на дев'яту вечора, розповіла речниця Волноваського відділу поліції Олександра Гаврилко. Відомо, що потерпілий працює механізатором в одному з місцевих фермерів. Того дня він виконував польові роботи та натрапив на вибуховий пристрій. Потерпілого було госпіталізовано до лікарні міста Маріуполь з осколковими пораненнями ноги. За фактом вибуху відкрили кримінальне провадження за статтею «Теракт». У військовому шпиталі, де зараз знаходиться чоловік, від коментарів про його стан відмовилися. 27 переселенців знайшли для себе безкоштовний одяг за два дні роботи соціального гардеробу. 24 мішки з речами віддали власники місцевої мережі секонд-хендів. Одяг приносили й жителі Краматорська. Соціальний гардероб знаходиться в приміщенні простору підтримки благодійного фонду «Карітас Краматорськ». За перший день звернулося 15 осіб, вчора в нас було 12 людей. Троє людей вже звернулося для того, щоб принести свої речі, для того, щоб доповнити наш соціальний гардероб. Тому ми вважаємо, що це досить непоганий результат і послуга буде починати більш ефективно розвиватися, оскільки коли наші партнери дізналися про те, що є попит, є люди, яким це потрібно, коли вони дізналися, хто саме є отримувачем цієї послуги, а це дуже кризові родини, це багатодітні, і самотні батьки, і люди з інвалідністю. Речі зберігаються у складському приміщенні, вони розсортовані у коробки, кожна підписана. Починає вже шукати можливості для того, щоб дооблаштувати наш соціальний гардероб, щоб там з'явилася можливість примірки, щоб люди відразу бачили, наскільки їм цей одяг підходить. Безкоштовно отримати одяг можуть переселенці та малозабезпечені. Для цього при собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код за наявності довідку внутрішньопереміщеної особи. Український фільм «Брама» виходить в кінопрокат 26 липня. Це екранізація п'єси Павла Ар'є «На початку і наприкінці часів», режисер Володимир Тихий. У центрі сюжету – родина, що живе неподалік від Чорнобильської атомної електростанції. Головна героїня, її роль виконує Ірма Вітовська, отримує містичне попередження про катастрофу. Дуже хвилююся, дуже переживаю. Як це все відбудеться, зайде. От показували в Чорнобилі позавчора. Перший показ статті був для публіки, відкритої в закритій зоні, та для жителів Чорнобильської зони і людей, які там працюють. І дуже хвилювалися, як вони сприйматимуть, бо це про них. А ви повірили нам, і мові повірили цій полісті, і тим подіям, які там є. Кіно має свою мову, і Володя Тихий зробив свою історію. Я дуже рада, що в мене є дві баби Прісі, в принципі, як і Віталіна Біблів, яка теж грає у виставі і в кіно, має дві слави. А от, власне, це кіно, надзвичайно, мені здається, стане таким внеском в кіноісторію України, тому що воно надзвичайно катарсисне. Я обожнюю Івано-Франківськ дуже, я дуже люблю людей ваших, я дуже люблю оточення, вулиці, повітря, всі культурні події, які тут відбуваються. То для мене це також сьогодні дуже важливо, ну, по-перше, тому що це місто Ірми, Ірма моя, ну, найближча подруга, Ірма моя мама у фільмі, і ну, я також маю високий ступінь хвилювання. Ну, щоб сприйняли, щоб вам сподобалося або не сподобалося. На цьому в мене все. Більше новин о 16-й годині та на нашій сторінці у Фейсбук. Зворотній зв'язок з редакцією подій за номером на екрані. Бажаю вам гарного дня та тільки позитивних думок. А ми з вами вже завтра побачимось в цій студії о 7-й ранку. До зустрічі!